Контейнери для сміття встановили на площі перед міською радою у Черкасах. Таким чином містяни разом з всеукраїнським об'єднанням «Черкащани» нагадали владі про сміттєву проблему. Кажуть, негабарит найбільше заполонив митницю та мікрорайон Лісовий. Ми сьогодні привезли ці баки з мікрорайону Лісовий і з мікрорайону Митниця, для того, щоб показати власті, яка прийняла цей конкурс, а то, що якщо ви вже приймаєте по такій ціні, то пусть они соблюдают условия, чтобы не был у нас лес, который находится на массиве Лісовом, полностью засмічен, чтобы мы не собирали суботники. Чи обгородили цей майданчик, чи закрили, чи встановили якісь інші баки. Реакції жодної немає. Вже не раз робили і він в інтернеті відео, і немає. Вже людей довели. Ми зробили зараз звернення. Люди підписалися, щоб ці бачки взагалі прибрали. Вони не підходять, вони по всьому місту, реально місто перетворили на смітник. Місцеві нарікають, звозять сміття до них у мікрорайон звідусіль. Із сіл окружних, із частних домів, кому не лінь, хто в кого є машини, всі привозять на наш район мусор. І таке вже зробили звалище, що не можна проїхати машиною. Під домами, що прибирають, що не прибирають дворники, воно нічого не видно. Ба більше, звозять сміття навіть приватні фірми. Наприклад, виготовляють пам'ятники і залишки того бетону, каміння, яке є, вони привозять, просто привозять сюди до нас на цей контейнер. Або фірми, які займаються садівництвом, вони привозять по пів машини, по пів прицепа, привозять там прицепами, возять нам туї, залишки деревини, кущів і так далі. Нещодавно приїхала ціла машина, повна вантажівка мішків із штукатуркою. У свою чергу депутат міської ради Руслан Зоря приніс звернення жителів та представників ОСББ до влади з сотнями підписів. У ньому прохають припинити засмічувати місто та вирішити проблему збору негабаритного сміття. Має бути промзона, а у нас достатньо промзон в Черкасах, куди кожен житель міста, який має негабаритне сміття, може привезти його сам або замовити цю послугу у любого водія, який може йому цю послугу надати, довезти туди сміття. Негабаритне сміття в Черкасах вивозять по-новому вже з рік. Якщо раніше це робили комунальники, то й нині приватник. Через його роботу в місті постійно щиняються скандали.